Тож ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії голова громадського об'єднання «Соціальна єдність» Єгор Мисливець. Привітствую. Та політичний експерт Володимир Чемерис. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Держава в смартфоні. Мобільний додаток «Дія» покаже онлайн-водійські права та техпаспорт. Трамп закликав Росію врегулювати конфлікт з Україною. Візит Лаврова у США. Україна сподівається на продовження санкційного тиску на Росію з боку ЄС. Президент США Дональд Трамп на зустрічі з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим закликав Москву врегулювати конфлікт з Україною і застеріг від спроб втрутитися в американські вибори. Сам Трамп після зустрічі з російським міністром написав у своєму твіттері, що з нетерпінням чекає продовження діалогу з Москвою у найближчому майбутньому. Розмова американського президента та очільника російського закордонного відомства тривала майже годину. Перед цією зустрічю Сергій Лавров у Вашингтоні провів переговори з держсекретарем США Майком Помпео. Тема України на цій зустрічі також стала головною. За словами держсекретаря, він повторив міністру закордонних справ Росії, що Крим належить Україні і що рішення конфлікту на сході України починається з отримання зобов'язань, взятих за Мінськими угодами. Отож, гості, переходимо до обговорення. Шановні наші експерти, пане Єгоре, почнемо з вас. Ваша точка зору стосовно цієї теми, яка мусується втручання, буцімто російське втручання в вибори. Так само говорять про буцімто українське втручання в вибори. Де тут є внутрішньоамериканська боротьба, а де є геополітична? Слушайте, вы знаете, ну, по поводу того, что Россия может куда-то в выборы, да, вмешиваться, это еще можно в это поверить. Возможно, какие-то люди в этом принимали участие. Но то, что Украина еще как-то вмешивалась в выборы в Соединенных Штатах Америки, ну, это попахивает каким-то украиноцентризмом. Знаете, как будто весь мир вращается вокруг Украины. У нас нет на это ресурсов. Почему? А можно потом показать, что Украина використовує просто как бильярдную кульку в чужой геополитической игре? Вот так, конечно, могут. Просто как разменную монету нас, как и всегда, используют в каких-то чужих целях. Захотели вмешали на скандал, как это было с Зеленским. Да, сказали, что Зеленский сказал о том, что у него ручной, значит, прокурор, который будет расследовать дела, так как выгодно будет Соединенным Штатам Америки и Дональду Трампу. Вот так можем, да, вмешиваться. Но это же не прямое. Я лично считаю, если вмешивается в избирательный процесс, то там, может быть, какие-то хакеры или, может быть, какие-то бутафермы, там, знаете, делают репосты в социальных сетях, формируют общественное мнение. Технологии позволяют. Но у нас нет таких ресурсов в Украине, чтобы вмешиваться еще в какие-то политические процессы в других странах. В России, да, там хорошо развитые бутафермы, там это уже поставлено на поток, Россия могла как-то в этом принимать участие. Но в плане Украины, я считаю, что это очень надумано. Дякуємо. Пане Володимире, а ви вірите, що в Україні немає таких ботоферм, які існують, врешті-решт, і в Росії сусідній, і взагалі в багатьох країнах світу? Ні, насправді ботоферми існують, і ми їх навіть бачимо. Всі користувачі Фейсбуку, наприклад, коли масово там накидається, ну, є прахоботи, там є зеліботи, і ми їх всіх бачимо, ну, в реальності, так би мовити. Питання в іншому. Питання в тому, що ясно, що Лавров поїхав до Вашингтону, очевидно, після нормандської зустрічі, тому що формально Сполучені Штати не беруть участі, тому він поїхав туди інформувати, очевидно, і очільників Сполучених Штатів Америки, і, очевидно, з ними проговорювати те, що було проговорено між трьома президентами і канцлером в Парижі. Відносно втручання в вибори в американські, ви знаєте, я, по-перше, там вже існує не тільки теза, типу, про втручання Росії в американські вибори. Наприклад, у нас тут особливо розганяють, в тому числі і прохоботи, наприклад, що Росія втручається в процес набуття незалежності Каталонії. Хоча Каталонія так само реалізовує своє право. Це діаспорні зародофіли переважають хворіють. Так, хоча Каталонія реалізовує своє право нації на самовизначення, як свого часу реалізувала Україна і інші країни. І без сумніву, Іспанія складається з різних націй, і кожна з них хоче, має святе право на свою свободу. Багато інших заяв про втручання Росії там туди-туди-туди, це мені нагадує те, що у нас за будь-якою там заявою, будь-якою дією говорять про те, що це агенти Кремля роблять. От вони щось там говорять, щось там роблять і так далі.
так далі. Чесне втручання України, було втручання України в президентські вибори, ну, ми всі ж знаємо, що тут дійсно, як ви, Руслан, сказали, більярдна кулька. Тобто, без сумніву, найбільше втручання в американські вибори – це те, що коли після оприлюднення в Україні так званої амбарної книги «Партії регіонів», де один з колишніх народних депутатів так продемонстрував кілька сторінок ксерокопічних. Це йому тріпак віддав, заступник голови СБУ. І не виключено, що вже говорять про те, що за, скажімо так, словами колишнього посла Сполучених Штатів, представниці демократичної партії, власне, це і було зроблено. Це і на цих папірцях було прізвище Манафорта, тодішнього, колишнього консультанта партії регіонів в Україні, а на той момент керівника штабу кандидата в президенти Трампа. Після чого, ви знаєте, що змушений був Трамп звільнити Манафорта, а під час виборчої кампанії звільнення начальника штабу виборчої кампанії. Це дуже серйозний момент. Після того Манафорт зараз опинився в тюрмі. І, звичайно, тут не те, що було втручання України в вибори. Просто українські політики певною мірою вислужують перед демократичним істеблішментом, дозволили себе використати в такій ролі, щоб втрутитися в американські вибори. Дякую. Ну, я б хотів опирати не демократичний істеблішмент, все ж таки істеблішмент демократичної партії, тому що, щоб не було такої тавтології. Гаразд, на свій телефонний дзвінок. Доброго вечора. Зірвався. Будь ласка, дозвонюйтеся. Хто дозвонюється, тому пощастить. Пане Ігоре, власне, продовження цієї теми. Про те, що Україна – більярдна кулька. Ну, всі ми грали в більярд, і ми розуміємо, що є позиція так званого свояка. Це та розбивочна кулька, якої першою розбивають, і потім, коли вона попадає в лузу, її знову виставляють. Таким чином, що її використовують по повній програмі. Ваша точка зору. Те, що, наприклад, Трамп, ну, грубо кажучи, підставив Зеленського і зробив його, як його такою гротескною фігурою, яку називають часто в тих самих Сполучених Штатах, як Моніка Зеленський. Те, що він опублікував телефонну розмову з Зеленським. Це не чувано в історії, міжнародній історії, взагалі дипломатії. Ваша точка зору. Чи Лавров все ж таки звітувався по тих варіантах, які Путін уже обговорив з форматі Нормандської четвірки? Чи, можливо, там стосувалися більш такі глобальні інтереси? Там Сирія, Венесуела, чи, ймовірно, газотранспортні проблеми? Я думаю, может быть, и так, и так. Я думаю, отчеты были в основном касающиеся серьезных вопросов. Вы сейчас продолжите, потому что наконец дозвонился до нас глядач, а потом продолжите, потому что у нас приоритет перед глядачами. Доброго вечера. Добрый вечер. Будь ласка. Это опять пенсионер с Краснодона. Вот многие говорят, я быстренько, вот, многие говорят, что надо переходить к будапештскому формату. А почему-то не договаривают, что гарантия целостности была, ну как, гарантирована, а Украина давала в этом меморандуме, что она будет нейтральная и внеблоковое государство. Вот. Вот это вот не говорят в конце. Еще такой философский вопрос. Вот. Верховная Рада прошлого созыва объявила, что Россия агрессор. И что война с Россией, хотя война России не была объявлена. А минские остались. А минские говорят, что в Украине идет гражданская война. Но почему-то с этой риторики, что Россия агрессор, так и не сходят. Спасибо за ответ. Дякуємо. Пане Ігоре, нагадаю, що це Краснодон, не підконтрольна поки що територія для української влади. Тому, власне... А там що, знаходяться не такі ж люди, як і у нас? Ні, все правильно, але точка зору в них нормандський формат під тим кутом, що це для них абсолютно животрепещуще. Так, скажімо, для
українця, який живе там тисячу кілометрів від конфлікту, він може тільки там в кріслі розкинутися і там собі там умнічати. А тут дуже важливо для них це питання. Так це для всіх важливо. Всі хочуть міра. В першу чергу, звісно ж, вони, тому що вони заложники живуть знаходяться в підвалах. Звісно, абсолютно. І от совершенно правильно цей чоловік задає питання. А як же Будапештські соглашення? Да? Ми коли віддавали свій ядерний арсенал, свой, нам же гарантували безпечність. Чому цієї безпечності немає? Чому немає цих гарантій? Чому ті люди, які гарантували нам, що ми будемо жити в мирі, будемо в спокійстві, чому ці люди не понесли відповідальність? Хто нам ці в итоге гарантії буде давати? Ядерне оружие ми віддали. Вопрос. Была бы сейчас война, если бы у нас была сейчас красная кнопка, при нажатии которой полетели бы сейчас ракеты? Это философское питание. Это утримание червоной кнопки не подъемное в основном для бюджетов маленьких стран. Оно-то не подъемное, но мы бы по-другому себя вели. Мы отдали свое, мы разбазарили все, что было. Понимаете, нам все время какие-то дают гарантии. Гарантии, что все будет хорошо, эти гарантии не сбываются. Никто в итоге ответственность за это не несет. Я считаю, что нужно мира добиться уже любой ценой. Сейчас вот разводить вот эти демагоги, а может быть так, а может быть так. Но уже сейчас есть какой-то переговорный процесс. Я считаю, мир должен быть. Нам пора уже прекратить эту войну, пора прекратить убивать наших же людей. Потому что на Донбассе живут такие же люди, как и мы. Они разговаривают на том же языке. Они выглядят так же, как и мы. Мы сейчас их разделили условно, вы понимаете? Вот там какие-то, там, значит, какие-то временно оккупированные территории, тут Украина. Нет, ребята, давайте мы будем уже говорить, что это тоже Украина. И давайте мир, да, и навіть незважаючи на те, що видала вже Росія понад 125 тисяч російських паспортів, зробили унікальний, якби, виняток для мешканців Донецької, так званої Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Республіки, виняток, що їх не зобов'язали здавати український паспорт. Що ви відповіли, дозвонюючи з Краснодону? Ну, найперше, я дуже радий, що дозвонилися з Краснодона. І це свідчення того, що там присутній український інформаційний простір. Я, до речі, не вперше чую на багатьох інших каналах, де є, як у вас, пряма лінія. І дозвонюються саме з тих територій, які називаються непідконтрольні. Це значить, що люди чують нас. І вони там вони чують різні точки зору. До речі, на відміну від підконтрольної України, де заборонена низка телеканалів, і у нас промиваються мізки нашою рідною пропагандою. А, наприклад, нам не зовсім доступна, скажімо, західна преса, де висвітлюють конфлікт об'єктивно, і де звучать такі слова, як громадянська війна. І ті журналісти, наприклад, західні, які перебувають на непідконтрольній території або вносяться в сайт «Миротворець» з персональними даними, і вони отримують погрози, або їх вбивають, як били італійського журналіста і... Андреа Рокеллі. Да, і засуджений. І Сергія Міронова, його перекладача. Так, так. І так само, як і ви, Руслан, отримали кримінальне ув'язнення. Пане Володимире, подивіться, коли я отримав, ну, прокуратура вимагала для мене 13 років з конфіскацією, а зараз ми можемо все ж таки більш-менш спокійно обсуждати, і сама дефініція, поняття громадянська війна, бачите, вона як оціночне твердження використовується. Хоч ми розуміємо, що війна передбачає прямі військові дії, а не просто в окопах займатися наркоманією і п'янством. Розумієте, я думаю, що для всіх очевидно, що це громадянська війна. Тому що питання в тому, які причини цього конфлікту. Я у 2013 році бачив дві демонстрації. Це ще було перед Майданом. Одна з Червонограда, шахтарі під Кабміном, інша з Краснодона, шахтарі під Верховною Радою. Вони говорили різними мовами, ті українською, ті російською, але говорили одне й те саме. Вони хотіли одного й того самого. Майдан, як і інші майдани, їх у нас було не два вже, а п'ять. Напевно, мали всі соціальні причини. Чому розділилися? Чому Україна розділилася? Тому що на Майдані в Києві з'явилася ультраправа домінація, з'явилося насильство. І все це не прийняли люди і з східних регіонів. Власне кажучи, тому це відбулося. І тому для того, щоб припинити цей громадянський... Звичайно, що беруть участь інші країни. Там Росія, тут Сполучені Штати і так далі. Це як громадянська війна була в Україні 100 років тому, так само різні країни брали участь. Але це був, по суті, це був громадянський конфлікт, як і зараз. Дякуємо. У нас теж є дзвіночок, телевізійний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Звідки ви і до теми? Я звоню з непідконтрольної Горловки.
Я тоже смотрю ваш канал, и смотрят здесь много людей Украину. Будь ласка. Говорить. И мы так считаем, что не гражданская война. Это война между Россией и Украиной. И мы смотрим ваши каналы, украинские, наши, и мы ждем здесь Украину. Я с Горловки, с неподконтрольной. Прохання, трошки відійдіть подалі від телевізора, бо не буде тоді ехо. Горловка. Добрий вечір. Да-да, будь ласка, продовжуйте. Продовжуйте, ви говоріть, питання. Питання. Питання ніякого, я просто хочу сказати, що я дзвоню з неподконтрольної Горловки. І тут я дивлюся український канал, і дуже чекаю, Горловка чекає, і Донецьк чекає Україну. От що. Дякую вам. Дякуємо. Ну, пане Ігоре, власне, воно лягає в таку парадигму, то, що ви перед тим говорили, що люди втомилися від війни. Але дивно, що Україна за цих 6 років, вже 6 рік війна, не дала багато аргументів для наших же людей з українськими паспортами, тієї ж Горлівки чи Краснодону. Бо тому, що, бачите, тут ці камуфляжні муфлони бігають по вулицях, там можуть журналістів поламати, навіть вбити. Причем бескарно это все бывает. Вы недавно сказали, что сейчас изменилось немножко время, и мы теперь можем говорить правду, как она есть. Да? Давайте я скажу свое мнение, что там происходит. Почему люди устали? Давайте так. Если там Россия, участвует ли в этом? Абсолютно есть. Если там российские военные? Конечно, они есть. Виновата ли Украина в этом? Абсолютно есть. Вот как только что выступающий сообщил о том, что все началось. Я из Днепропетровска. Такая же ситуация, такие же люди и в Донецке, и в Луганске. Когда к нам в Днепропетровск приехали сомнительные люди из Западной Украины, начали сносить памятники Ленину, демонстративно все это ломать. При этом... Давайте таким чином. Я сам Западной Украины, но и кияне поддерживали. Подождите. Есть закон. В правовой стране, я считаю, нельзя приехать ночью каким-то молодым людям, сносить памятники, цеплять там машины, там за фаркоп и это все сдергивать. Вот представьте сейчас, если сейчас соберутся группа лиц там с Донецка, Луганска, поедут во Львов и начнут валить какие-нибудь памятники. Как отнесутся жители к Львова к этому? Относиться плохо, правильно? Это будет скандал. Международный скандал. Плохо. Это будет международный скандал. Та же ситуация, что стала вот таким спусковым крючком в этом. Вот это отношение, то, что полиция бездействует, то, что наша правовая страна превратилась просто в какую-то африканскую страну, где нет законов, где полиция просто стоит и наблюдает за происходящим. И, конечно, Россия этим воспользовалась. Но России-то не нужен был Донецк, ей не нужен Луганск, ей нужен был некий отвлекающий маневр, по моему мнению, чтобы отвести внимание от Крыма. Крым они забрали, у них там был флот, это интересный лакомый кусочек. А Донецк так, знаете, стал как некой разменной монетой. И ладно бы, если бы Донецк и Луганск, Россия забрала бы себе, да, сделала свои территории, и люди бы лучше стали жить. Мне лично, допустим, все равно, в какой стране люди платят налоги. Я человек, я хочу, чтобы никто не умер. Никакая ни Украина, ни Россия не стоит ни одного убитого ребенка. А если посмотреть кадры, что там происходило, это же тысячи убитых, десятки тысяч, миллионы искалеченных судеб. Вы понимаете, что такое, когда родители видят ребенка своего без головы? Вы понимаете, то есть это шок. И нам вот это нужно как бы прекратить. И, конечно, да, и Россия здесь виновата, и Украина. И можно назвать, что это и гражданская война, потому что мы-то локально. Россия умыла руки и говорит: ребят, вы извините, мы как бы тут вообще не при делах. Зараз больше використовують поняття громадянський збройний конфлікт. Он так, да, гражданский, потому что мы друг друга убиваем. Мы, украинцы, чужими руками, понимаете, вот кто-то просто нашими руками загребает жар. А там интересная территория. Завжди в громадянских таких збройних конфліктах виграє третя сторона, яка, як правило, знаходиться поза межами країни. Конечно. И внутри страны есть бенефициары. Это наши олигархи, которые на этом зарабатывают. Территория интересная. Крупнейшие месторождения угля. Газ, который американцы хотели добывать. Просто так это все на ровном месте началось, все эти конфликты. Какая-то же была основа. А основа всегда одна. Деньги. Деньги. А то, что люди умирают, всем наплевать. И, конечно, нужно это прекратить. Я так понимаю, что уже во всей нашей риторике как бы Россия уже не при делах. Восстанавливать территории, вот эти триллионы долларов на восстановление территории будем отдавать мы, будем брать кредиты, будем отдавать мы. Потому что Россия, ребят, ну вы что, как бы мы тут вообще не при делах. Вы понимаете, в чем дело? Как ситуация повернулась? Дякуємо. От, власне, під тим кутом, що я би хотів... О, в нас є знову телефонний дзвіночок, потім, пане Володимире, вам. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Так, я хочу звернутися і хочу сказати, що я погоджуюся
з опонентом, який каже, що це громадянська більш війна. Так, Росія використала цей момент у своєму вигоді своїй. Так, вона зробила нас там залежними, щоб ми там слухались, як вона хоче. Це не розуміла. Ну, розумієте, у цій війні є політичне підґрунтя, комусь це було вигідно. І Майдан, люди йшли для того, щоб правильно соціальний якийсь статус змінити на краще, але зробили державний переворот. І Порошенка зараз знову з Парубієм стоять на Майдані. Що вони знову хочуть? Це вигідна війна Порошенку. Він розбрат сіє, розумієте? Коли Западна Україна була під Польщею, але ж ми не кажемо, що вони пшеки. Чого ж вони нас називають москалями? Ми під Москвою були, правильно? У нас не перший Дякуємо. Майдан, не перша громадянська війна. Нас роздирали, так. Дякуємо вам. Я вас дуже прошу на майбутнє, як будете дзвонити, постарайтеся уникати таких висловів, які можуть образити інші нації. Тому що ті слова, які ви сказали, вони вважаються ксенофобськими в цивілізованих країнах. Ну, ми ж, українці, хочемо бути, як то кажуть, цивілізованої нації. Пан Володимир, власне, під таким кутом толерантності і от під тим кутом, що зараз ще й нормандський формат, і так як дивно, що от Путін хотів не зміни мінського формату, а повного виконання мінського формату. І Порошенко, який буцімто тут критикував, і тих мітингувальників, яких ймовірно фінансували ті олігархи, так звані реваншисти, так від партії війни, ну умовно називаємо, вони теж вимагали нічого не змінювати, тобто статус кво ні війни, ні миру. І разом з тим, от Горловка, ж бачите, дозвонилась Горловка, вона каже, що, що вони хочуть все ж таки, щоб це жахіття скінчилося. Всі хочуть. От нещодавно опитування були, 45% українців вважають, що це російсько-українська війна, але 42% це в країні, де промивають мізки постійно пропагандою. Про... Ну, пропаганда і в нас є. Та, я ж кажу про, ага. про нашу країну. Кожній країні 42% українців вважають, що це або громадянська війна, в якій бере участь Росія. Тобто майже пополам на пополам розділились голоси. Але я хочу сказати, ще є дві позиції загалом. Є позиція українська, яка полягає в тому, щоб припинити війну, припинити вбивати українців з обох боків і повернути Донбас в склад України. І є позиція антиукраїнська, яка полягає в тому, щоб продовжувати війну, щоб українці продовжували вбивати один одного і щоб Донбас не повернувся в Україну. Оце, зокрема, остання антиукраїнська позиція. Це позиція в тому числі і прихильників Порошенка, і ультраправих наших, яким війна вигідна. Одним для того, щоб заробляти, там, як на Укроборонпромі і так далі, і так далі. А іншим для того, що якщо не буде війни... Виходить, пане Володимире, що вони перемогли? Ну, судячи по наслідках проміжних цього нормандського комюніке. В нормандському форматі, власне кажучи, дійсно, реально, ну, ми прекрасно розуміємо, за що голосували 73%, які проголосували за Зеленського. За ми. В тому числі за мир і взагалі за проти Свинобаронпрому. Проти не тільки і проти всього, проти того життя, в якому ми жили цей час. А це, зокрема, вони проголосували за мир, за відновлення громадянських прав, за соціальну політику. Там була одна з вимог, це зниження. Вони зараз кажуть, вони лібертаріанці, їх соціальна політика не цікавить. Правильно, але ж ми не голосували за лібертаріанців, очевидно, да? Ми голосували за Зеленського і за ці пункти. Зараз ми їх якраз і не бачимо. Голосували за вчителя Василя Голобородька. Так, але обрали Зеленського. Питання не в тому. Так, звичайно, очікували, що Зеленський принесе мир. Він сам це декларував. На нормандському форматі ми побачили лише, це не те, що півкроку, навіть чверть лише кроку до того, щоб прийти до миру. Але я би хотів сказати, що питання навіть не в мінських угодах в нормандському форматі. Для того, щоб припинити війну і повернути Донбас, на мою думку, треба зробити дуже прості кроки. Це, по-перше, це скасувати ті червоні лінії, які були проведені протягом останніх 5 років через всю Україну. Це так звані закони про декомунізацію, так звані закони про українізацію, які нічого не приносять для користі української мови, а лише були зроблені для інтересів виборчої кампанії Порошенка. Звільнити всіх політичних в'язнів. Не обміняти, як зараз домовився. Українці на українців обмінюють, а говорять, що будь-то Росія напала. Про звільнення Едуарда Коваленка, який 5 років отримав за виступ
виступ на мітингу за мир. Він в Кривому Розі сидить в тюрмі за те, що то саме, що я сказав, він посилався на мої слова в Генічеську на мітингу, сказав, що от є Руслан Коцаба, який казав, що мобілізація без оголошення військового стану, без артикуляції ворога є незаконною. То йому дали 5,5 років, а мене виправдали. А зараз його збираються обмінювати, звільнити Мехтілогунова, 82-річну людину, який тримав 12 років. І це треба звільняти, відновити громадянські права. І от тоді, на мою думку, не треба буде ні особливого статусу. І, звичайно, припинити насильство, яке у нас на вулиці з боку ультраправих і нацистів. І тоді не треба буде ні змін до Конституції, ні особливого статусу. Якщо у нас буде єдине правове поле і в Горлівці, і в Краснодарі, і у Львові, і в Києві, тоді це буде знову єдина країна, зрештою. Це, і тоді в Горлівці дочекаються Україну, а в Івано-Франківську дочекаються, що людей не будуть переслідувати те, що вони написали якісь пости в Фейсбуці. Дякуємо, в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть. Алло. Я дзвоню слугам. Я хотел бы задать вопрос. Вот многие говорят у вас, я еле дозвонился к вам. Алло, вы меня слышите? Да, чуем, пожалуйста, разговаривайте. Задавайте вопросы. Вот. И я хотел бы, вот много слышу, что Россия, Украина, Россия, Украина. А вы помните 1+1 канал? Когда останавливали автобусы, которые шли с антимайдана в Крым, что делали с людьми? Когда машину расстреляли под Уманью, вот. И когда девушка выступала на Майдане и говорила, мы собрали 6 автобусов, и вот еще один автобус, и мы поедем в восток и юг Украины порядок наводить. Вот почему мы за Украину, мы в Украину хотим, но не хотим, чтобы нам приехали со Львова и сказали, памятник Ленину уберите, он у нас стоит, ну и пусть стоит, он не мешает, он в стороне. Мы же не едем во Львов и памятник Бандеру его убирать, мы же не требовали, даже не то, что не едем, а не требовали. Пусть стоит, ну нравится людям. Они за это воевали в 39-м году, там, в 49-м году. Ну пусть стоит. Вот у нас в чем раздор. Вот в чем раздор. Вот если, ну, говорят, кто вам запрещает говорить на русском языке? Никто. Ну составить надо заявление в суд. Мне надо на украинском языке. На почту я еще при Ющенке пошел в Россию перечислить, деньги нужно было при Ющенке. Мы с почтальоншей 2 часа писали телеграмму эту писали. Вот в чем проблема, люди. Вот в чем проблема. И вот политики нас разъединяют, не мы сами себя. Дякую вам. Дійсно, політики розривають, а ми мусимо тут зараз в студії зшивати. Це і є народні дипломати, і користь, мабуть, від таких телеефірів. Пане Ігоре, ну, бачите, я навіть не знаю, у вас, по суті, такі самі точки зору, як і дозвонювача, але, зважаючи на те, що все ж таки це унікально, що людина з Луганська дозвонилася, що би ви могли, якби... Ну, видите, у нас точки зрения сходятся, потому что мы плюс-минус одного региона, да, я из Днепропетровска, люди Донецк, Луганск, ну, у нас население одно и то же, один и тот же менталитет, одна и та же еда, одни и те же мысли, поэтому, конечно, у нас мысли сходятся. Правильно все человек говорит. Вот у нас сколько было русскоязычных президентов? Ни один президент не сказал, все, ребят, мы как бы навязываем вам силой русский язык. Теперь вы во Львове, в Ивано-Франковске будете разговаривать только на русском языке. Но если бы такой президент сказал, ну это бы странно выглядело бы. Почему вот с нашими регионами никто не считается? Я не было никогда такого, чтобы мне кто-то сказал, почему вы разговариваете на русском языке. Я сейчас приезжаю в Киев, вот мы недавно проводили митинг против продажи земли. Мне подходит человек и говорит, почему ты разговариваешь на русском? Ты в Киеве обязан разговаривать на украинском языке. Вы представляете? Это нормально? Не, ну, Лито, я должны... с...
Я з Франківська, ви зрозумієте, я україномовний в побуті, на роботі, всюди. Але мені, наприклад, неприємно, що якщо б вас примусили російськомовного українця, примусили б зі мною говорити під загрозою якихось там штрафів, чи, не дай Бог, що там нацики вас поб'ють. Це вважаю приниження для мови, тому що так революційно, коли так нав'язується мова, це викликає відторгнення. Звісно. Нам же потрібно зрозуміти, у нас несколько национальностей. Мы же не Армения, где мононациональная страна, да? Там только армяне. Значит, все в Польше, например, там. Ну, в Польше там тоже намешано. Ну, допустим, вот Армения, там 2 миллиона населения, все говорят на армянском, все армяне. Все понятно. Но у нас-то живут разные люди. Ну, так сложилось, что мы все выросли в Советском Союзе. Были переселения. У нас-то регионы, допустим, Донецк, Луганск, Днепропетровск. У нас шахты, допустим, да, у всех. Были переселенцы с России, все приезжали. Так давайте научимся жить в мире. Для чего нас травливают? Ну, для чего мы понимаем? Чтобы просто на нас денег заработать. На этой же войне зарабатывает? Зарабатывает. Ну, да, это очевидно. Зарабатывают только олигархи, стравливая нас лбами, понимаете? И мы, получив по 1000 гривен, едем на эти майданы. Вот сейчас Порошенко устраивал майдан. Платил 1000 гривен и 700 колесные. Люди с удовольствием поехали. За что они? Все годували безкоштовно. Ну, плюс покормили. А за что люди поехали? Мы же все хотим мира. А 10 днів, вони планували 10 днів на Майдані, і йому би врятувати, можливо, деякі, навіть, якщо там в нього бабуся-пенсіонерка лежить на лікарство або щось таке. Я не прикликаю людей продаватися. Ми продаємо. Ми же, взяв у олігархів деньги, ми вже продаємо страну. Ми продаємо інтереси. Я проводив мітинги, приходить 300 чоловік. Проходить за деньги, заплатить деньги. Они мать родную готовы продать. Так это же проблема в нас самих, в нашем обществе. Для олігарха гроші – це, як казав один банкір, а що деньги? Они же з нас їх витягують потім, і ми з нас витягують. Гаразд, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора вам. Будь ласка. Мене звуть Михайло, я дзвоню із-під Житомира. Бувший військовий. Я можу говорити на багатьох мовах. Я багато років працював, ну, прослужив в Алматі, рибачий, Сикуль, хто мене пам'ятає, Михайло Свінчицький, артилеріст, Германія, в Криму, в Феодосії 2 роки пробув. Так от таке питання. Всі кричать, на Україні забороняють російську мову. А скажіть мені, от щоб це почули все в Росії, в Казахстані, в Білорусі, скільки в Росії є українців? А скільки там є українських шкіл? Ніхто цим питанням не цікавиться. Чого наші не можуть сказати? Чого українці не можуть виступити? Ви в Росії маєте українців? Маєте. Навіть донецьких казаків, які пішли. Ну, тобто, не донецькі, а донські. Всі. Це ж українці. Гаразд, чого нема там українські мови? Я зрозумів. Дякую вам за питання. Ваш з Путіна, як він тут на нас всіх робить? А там же ж українців стільки, мільйонів живе. Дякуємо вам, пане Михайле, артилеристи. Відповісте, пане Михайле. Я хочу сказати одне. От я був одним з учасників ухвалення Конституції України. Я пам'ятаю, як ухвалювалася стаття 10 Конституції. Це був дуже тонкий момент. Державну українську мову. Так, там йшлося про те, що якби ця стаття не була ухвалена, то значить не була б ухвалена вся Конституція. І, відповідно, прагнув не допустити ухвалення цього тодішній президент Кучма. І дуже довго шукався компроміс. І він був знайдений. І ця стаття звучить так. Державною мовою в Україні є українська. Крапка. Російський та іншим мовам національних меншин гарантується всебічний розвиток. Ця стаття разом з законом про державну українську мову, який був ухвалений ще в 1988 року Верховною Радою УРСР, ця законодавча база дозволяла нам, українцям, різномовним, існувати без, по суті, без конфліктів на мовному питанні аж практично до 2013 року. Таких конфліктів не було. Будь-які намагання змінити в той чи інший бік, як, наприклад, свого часу закон, так званий закон Колесніченка-Ківалова, він викликав несприйняття, хоча він діяв аж до 2018 року,
і, по суті, нічого не змінив в мовній ситуації в Україні. Так само і закон, який був ухвалений от буквально під час передвиборчої президентської кампанії, і ухвалений в першу чергу в інтересах кандидата в президенти Порошенка, тому що він на гаслі «Армія, віра, мова» хотів сконцентрувати навколо себе правий електорат, то саме от ці намагання змінити ту ситуацію, вони і викликали оці самі проблеми і стали одною з підстави громадянського конфлікту. Ну, він відштовхнув від себе адекватних виборців. Так, і зараз от оприлюднені висновок Венеціанської комісії щодо цього закону. Я не буду в нього вдаватись, там викладена маса порушень, які можуть бути, на які не зважають наші, скажімо так, законодавці. Я зараз не хочу казати, що це, значить, там обмеження російської мови чи мов національних меншин, що там дуже багато питань і дуже багато, скажімо, моментів, які дійсно... Але я знаю, Венеціанська комісія проти цього закону, коли нав'язується виключно тільки зараз... Так. Венеціанська комісія чітко сказала свою позицію. Я вважаю, що необхідно дійсно повернутися до тої ситуації, яка була у нас, базуючись на Конституції, статті 10 Конституції України і закону 88-го року. Він дозволяв нормально розвиватися і українській мові, і російській. І це б зняло дуже багато конфліктів в Україні. І мови національних, бо ми знаємо, що теперішні проблеми з Угорщиною. Це якраз через... До речі, цей закон, так само, як закон про освіту, викликає, якраз створює напруження між Україною, Угорщиною, Польщею та іншими країнами. Але в нас є телефонний дзвіночок, згодом продовжуємо. Доброго вечора. Доброго вечора вам. Будь ласка, ви в ефірі. Я відносно російської мови. Дуже боляче, що дітям, молодому поколінню, прищеплюється жахлива думка про те, що Росія, Україна і ці вороги, перевороги. Та нічого це не правда. Потім, зараз у нас стався новий етап в історії України і Росії, і інших країн. Була імперія, Радянський Союз, вона розпалась. Це нормальний законний процес, ви це розумієте, так? Російська мова – це була мова загальносоюзного спілкування. Вона не була головною, вона була загальносоюзною. Інакше, будучи в єдиній державі, як ми могли розумітися? Грузин, азербайджанець, латиш, без цього неможливо. Прийшов час, це відмирає. Жаль, що деякі негідники використовують це, щоб натравити один народ одне на одного. І бідний український народ не перший раз з цим стикається. А згадайте, ну, зараз історію чортів в школі учать. А раніше ми добре це школи знали. Була Австро-Угорська імперія, була Російська імперія. І був український народ розірваний між цими імперіями, правильно? В роки Першої світової війни їх лобами стикнули в окопах, правильно? Правильно, зараз ми бачимо цей самий процес. Люди добрі, хлопці, ви грамотні. Нас чує багато грамотних людей, та робіть же що-небудь. Не сьогодні, завтра Україна залізе. Дякую вам. А звідки ви дозвонили? Жахіття. Ну... Я дуже хвилююсь, вибачте. І ще останнє, про російську мову. Скажіть, будь ласка, може я старенька, але чогось не розумію. А чого це? Продавчиня в магазині, яка говорить російською мовою, хай собі говорить, має платити штраф. Правильно? Закон такий прийняли. А чого ж тоді російську мову наші патріоти захищають Україну? По якому праву вони віддають своє життя, не знаючи української мови? А депутати, до речі, депутати собі зробили виокремлення, виняток? Поясніть мені оце. Дякую. Шановна черкащанка, дозвонилася. Пане Ігоре, що ви відповіли? Ну, чоловік совершенно правильно говорить. Какая разница, на каком языке ты будешь защищать родину? Ну, какая разница? Почему люди должны платить за это штраф? Это абсурдная ситуация, которая создана специально, чтобы столкнуть людей. Вы же понимаете, это разделяет людей, и люди этим пользуются. Разделяй и властвуй. И теперь получается так. У нас кто-то только на украинском языке, кто-то только на русском, и теперь у нас еще появилась третья составляющая – временно оккупирующие территории. Оккупированные территории. У нас теперь три, знаете, вот таких разных лагеря. И каждый уже как-то отдельно, он уже не украинец. Это специально делается. И вот правильно человек говорит – делайте что-нибудь.
делать, так давайте, давайте делать что-то. Не продавать нашу страну за 1000 гривен, да, чтобы сходить на Майдан. Давайте объединяться. Я об этом постоянно всем говорю. Давайте объединимся. Мы же видим, что нас сейчас просто обманывают, нас сталкивают лбами и на этом только зарабатывают. У нас только, понимаете, с нас уже все содрали. Нам уже нечего, не за что купить, покушать. Пенсионерам нет пенсий. Мы там платим 1.5% этот военный сбор. Мы за что только не платим. Мы сейчас, бюджет нас состоит отдать долги, отдать на армию и прокормить народных депутатов. А людям что? А людям мы видим сейчас наши слуги народа готовят срезание всех социальных выплат. Уже не будет никаких дотаций за коммуналку. Ничего не будет. Понимаете, мы последнее отдаем, чтобы наши олигархи заработали. Знаете, пан Ігор, я мушу підтвердити, потому что я ж з Івано-Франківська, і мій прадід був січовим стрільцем. Була така австро-угорська армія, військова формація, УСС називалася, українські січові стрільці розшифровувалися. І, власне, для них, для січових стрільців, які теж були під впливом австро-угорської пропаганди, коли там їм казали, що ті російські казаки в тих шапках кудлатих, таких баранячих, що вони там ножами ріжуть і тому подібне. Такі, ну, своєрідна пропаганда. Так само, як була, до речі, антинімецька пропаганда, антиавстрійська від Російської імперії. Але справа тим, що коли вони на горі Маківці, є на Львівщині біля Сколи гора, Маківка називається, там є навіть пісенька складена, що ой, на горі, на Маківці, ой, там б'ються січові стрільці. Коли вони почули в окопах перед Різдвом українські пісні, вони були шоковані, бо тому, що не культивувався образ ворога такого зарізяки, а потім зрозуміли, що українці вбивають українців на догоду тим, ну, тодішнім, якби, царям, які між собою, притом вони були в статусі двоюрідних братів. Маю на собі, коли австро-угорський Франц Йосип не міг домовитися з Миколою ІІ, простити вбивство, ну, пам'ятаєте, ерцгерцога Фердинанда, наступника. І переколошматили 10 мільйонів вбитих, 40 мільйонів пропали безвісті, перекроїлося все. І я власне, собі от нагадав до дзвоничка Черкащини, вона мені згадала, який це дійсно в нас історичний такий хрест важкий, коли ми, українці, один одного вбиваємо на догоду тим людям, які, як правило, за Україною територіально знаходяться. Добре, пан Володимире, зараз ми вам дамо слово, але вже переходимо до іншої теми. Отож, наступна тема. Чи була державна зрада п'ятого президента України Петра Порошенка під час підписання Мінських угод в лютому 2015-го, розбиратиметься ДБР, Державне бюро розслідування. Відповідне кримінальне провадження зареєстровано напередодні. Мова йде про комплекс заходів, спрямованих на виконання Мінських угод. Ну і заяву до ДБР написав, як це вже тепер традиційно, Андрій Портнов. Таке відчуття, що крім Андрія Портнова вже ніхто не хоче засадити Порошенка. Ні, ну подяка Портнову за те, він такий дотошний юрист, і він, я вважаю, добру справу робить, тому що свинобором-промо, якщо зараз не дамо по зубам, а хтось обіцяв, що петрушку буде садити навесні. Вже дивіться, осінь, зима підходить, а петрушка на свободі. Так, дійсно, здається, що Труба, верніше, Портнов і Труба, власне, і виконували передвиборчі обіцянки Зеленського, тому що якраз з боку генерального прокурора Рябошапки, який, як сказав Зеленський, на 100% його людина, зовсім ніяких рухів в цьому напрямку нема. Навіть він, здається, там не збирається підписувати подання на позбавлення депутатської недоторканності Порошенка. Але 1 січня не за горами? Так, питання в іншому. Питання в тому, що вже ухвалений Верховною Радою закон, зміна до закону про Державне бюро розслідування, і Роман Труба має піти у відставку. І, швидше всього, він не буде переназначений президентом. І як будуть всі ті 14, здається, справ, які порушені державним бюро... 14 провадження, так, да, порушених державним бюро розслідуванням, які стосуються президента, колишнього президента України Порошенка, що з ними буде, як із цим поданням, останнім поданням Портнова про державну зраду, дуже зараз важко сказати. Я думаю, це залежить в першу чергу... Стоп, а пане Володимире, а хіба ви не бачите, наскільки Порошенко сам себе загнав в кут тим, що він зараз говорив про те, що буцімто Зеленський планує зрадити, бо тому що ти зрада. І так виходить, що якраз Портнов просто зафіксував.
те, що Порошенко виявляється підписав те, що він сам зараз називає зрадою національних інтересів. Ви знаєте, я коли прочитав це подання Портнова, верніше заяву Портнова в Державне бюро розслідування, і зрозумів, що там жодних перспектив тому, щоб ну там і слідства, і суду щодо того, щоб визнати, що Порошенко в цьому конкретному моменті, підписавши Мінські угоди, зробив державну зраду, там немає, абсолютно немає. Тобто це все є в повноваженнях президента, навіть коли там йдеться, зокрема, про що Порошенко заявив, що у нас російсько-українська війна, а насправді там щось робив на користь Російської Федерації. Ну, по-перше, Порошенко що завгодно може заявляти як політик, але офіційно у нас так не визнано. У нас не визнано. Сподіваюся, у нас якраз до цієї теми буде і телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Хто ви? Звідки ви? Добрий вечір. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Я з Луганська. Слышите меня? Да, да, чуємо. Чуете, да? Я из Луганска. У нас как был университет педагогический имени Тараса Григорьевича Шевченко, так он и называется. Был украинский драматический театр, так он и называется. Ленин как стоял, так и стоит. Никто не трогает историю. И никому мы не мешает, что он Шевченко. Хотя там русскоязычное, понятно. Луганск русскоязычный. И никто не ставит вопрос избавляться от украинского. Никто. Дякую вам, пане Игоре. Вам пощастило відповісти практично вашему земляку. Да, смотрите, на самом деле... И на Западной Украине людям, да, вот, которые сейчас выступают против русского мира, против русского языка, тоже совершенно не мешает история. Все люди, абсолютно все, заняты зарабатыванием денег, они ходят на работу, думают, как прокормить семью, потому что денег не хватает всем. А вот кто это все, допустим, разжигает, да, дали по 1000 гривен, люди уже кричат, так, там все, нужно убивать тех, кто разговаривает на русском языке. И люди идут, потому что также получают 1000 гривен. То есть довести людей до зубожения, а потом робить что хочешь с ними. А потом делать, что хочешь. Я тоже думал, у меня уже сложилось такое впечатление, что вот там везде на Западной Украине вот такое мнение. Да у них свои проблемы. Я позвонил своим друзьям, которые живут на приграничных территориях. Они говорят, да какие там, вот когда стали вопросы этой зверобой, да, я говорю, у вас все там такие люди? Он говорит, да вы что, это ну, только за деньги. У нас все люди заняты, мы там то в Польше, то в Венгрии, мы везде работаем, мы на заработки ездим. Нам хорошо, если мы приедем там раз в год своих там детей, внуков повидать. У нас повидать. На Западной Украине немає плодородных багато земель, немає підприємств, все теж порізано металлом. Все вынуждены ездить по заграницам. Это все за деньги. Нам нужно понимать, что вот эти все высказывания, это исключительно просто проплаченная кем-то идея. Людям все равно, там будет Тараса Шевченко театр, или будет, я не знаю, даже Путина этот театр называться. Кому какая разница? Все заняты выживанием. Все заняты только тем, как прожить на пенсию 1600 гривен. И все. Про тим, что те в лапках воины, які воюють с бездушными памятниками, с цементными памятниками або с металлическими, вони на державному рівні мають представництво і своїх лобістів. А їх же кришують. Хто їм дає гроші? Олігархи. А олігархи так якраз і представляють всю нашу політику. Порошенко – олігарх. Це ж хто виділяє їм гроші? Тільки ті, кому вигідно нас розжигати, сталкувати лбами. Порошенко, у нього ж єдиний вихід, щоб залишитися на свободі. Это дестабилизировать ситуацию в нашей стране. Потому что если будет все спокойно, все в порядке, тогда как бы и до него дойдут уже. Але дивіться, пане Ігоре, будемо справедливі. Те, що, скажімо, він ну, фінансово потратився, ймовірно, і при тому всьому люди трошки заробили, і ніяких то розгардіяшу у рядовому кварталі не відбулося, це теж йому наука, бо так би вийшов пар в гудок, свисток вийшов пар, тобто йому буде наступний раз важче зібрати людей, і неумолимо підходить 1 січня, коли втрачаєте депутатський імунітет, і ймовірно, ми сподіваємося, що хоча б якщо половину з тих 14 кримінальних проваджень, які зареєстровані ЄРДР по лінії НАБУ і ДБР, справдяться, ну тобто їм дадуть хід судовий,
то, сподіваємось, Бог добрий. Во-первых, давайте смотреть правде в глаза. Никакие депутатские неприкосновенности не снимаются. Это просто нам кость бросили людям. Да, закон такой был. Но ведь они убрали поправки Лозового из этого закона. То есть в любом случае, даже после Нового года, нужно будет разрешение Верховной Раде, чтобы возбудить какие-то действия против народных депутатов. Ну, давайте у Зеленського на той випадок монобільшість, яка підкріплена, крім того, ще ОПЗЖ. Так это же, ну, в любом случае, нужно разрешение Верховной Раде. С этим же никто не будет спорить. То есть это просто был обман очередной на наших людей. Поэтому в любом случае нужно политический пиар, потому что они, придя ко власти, они боятся, блин, а как же без депутатской неприкосновенности, а как же я буду уходить от налогов? На сегодня двое каких-то четверых хлопцев накинулись на одного депутата. Вы смотрите, за 5 секунд бегом сняли с него депутатскую недоторканность. Побили. Я гарантую, что тим клоном, одному тому такому с чубом, я забыл, Леонова, я когда с ним тещу в эфире, я ему говорю, слушай, чоловіче, ты еще до меня на крок пойдешь, не знаю, что я пацифист, я ж тебе вырублю. Розумієте, він, правда, схаменувся. Тобто депутатська недоторканність – це таке, знаєте, у нас. Вона їм нужна не для того, щоб на вулиці на нього не попали. У нього десяток охранників. Йому депутатська неприкосновенность всім цим депутатам нужна, щоб в тюрму не сесть за політичні, за економічні преступления. Они же каждый вор, у них у каждого бизнес, и каждый бизнес нечестный. У нас все успешные предприниматели – это политики. У нас в Украине нет бизнеса, потому что покупательной способности у людей нет. А наши депутаты – они успешные предприниматели, или их дети, или жены. Ну, переважно не депутаты, они не имеют по закону права. Переважно теща, жінка, діти. А у нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера. Доброго вечера. Будь ласка, говори. Я з Одеси, звуть Тетяна. Скажіть, будь ласка, от я за російську мову. В Одесі не притісняється російська мова. От навіть підеш, наприклад, в адміністрацію, якщо ти розмовляєш на українській мові, тобі відповідь теж на українській мові. Якщо на російській, значить тобі відповідають теж на російській мові. Ніякого притиснення російської мови немає. А хіба, якщо відкриваються українські мови, хіба ви не хочете, щоб ваші діти знали дві мови хорошо, і українську, і російську? Це по-перше. По-друге, ви говорите, що з Западу України там приїжджали, пам'ятники Леніна збивали, там ламали і все. А скажіть, будь ласка, в 2014 році, коли ви з адміністрації зірвали український флаг і ставили російський флаг, а ті люди, які хотіли опять поставити український флаг, ви їх убивали і били. Це як називається? Дякуємо вам, ну, як для Одещини, відмінне знання української мови. Пане Володимире, от, власне, що ви відповіли, де тут є міф, що буцімто російська мова утискається, продовження, скажімо, міфу, а де дійсно важливість людей зберегти нашу двомовність як плюс для кожного нас, зокрема, бо воно нам в житті це абсолютно не зашкодить, знання ще одної мови. Я вважаю, що російська мова не утискалася в Україні до останнього часу. Як і не було утисків української мови, як казали автори цього так званого закону про українізацію. Я от, власне, про інше хочу сказати. Я вважаю, що цей закон просто, він сприяє і значною мірою сприяє розколу України і не допускає, є якраз та червона лінія, яка не дозволяє Україні воз'єднатися. Я от ще дозвонювався з Луганська. Знаєте, мені дуже подобається Луганськ. Правда, я там не був, власне кажучи, з 13-го року. Але в 91-му році, під час референдуму про незалежність України, наша студентська організація, я був головою Союзу українського студентства, їздила спостерігати якраз Луганськ. 83% луганчан проголосували за незалежність України. В Донецьку ще більше. Ніяких питань щодо відокремлення Луганська чи Донецька чи приєднання до України, до Росії, не було до 2014 року. Не було. Дякую. В нас є телефонний дзвіночок. Будь ласка, якщо можна, коротко, тому що добігає до кінця час програми. Слухаємо вас. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Будь ласка, звідки ви? Хто ви? З Луганська, з Луганська. Будь ласка, з Луганська. Питання. Про предательство. Предательство у нас происходит на уровне студентов. Дивіться. Порошенко первый предатель. Та же самое Юш. Тоже предатель. Він дав свободу
сьогодні в розкол в обществі вніс, поссорив нас з Росією. Він був друге государство. Так же само. На друге государство работав этот Порошенко. Так же само. Ми не бачимо того, що все, всі біди йдуть від Америки. Ті всі президенти працювали на Америку. Тепер нами командує Америка. Дякую. Ось дякую. Війна. Зрозуміло, справа тим, що я дійсно, я сам два місяці тому був в Америці, відвідував, і я не те, що проти Америки, але мушу сказати, що коли, скажімо, у 2004 році, коли був помаранчевий Майдан, я, до речі, ніде правда діти, я теж був учасником помаранчевого Майдану, так от, тоді ми частково втратили, власне, суверенітет, бо тому що Ющенко і вся його команда помаранчева стали, знаєте, добровільно такими, знаєте, заручниками американців. Таке, знаєте, от, як ми говорили про більярдну кульку, таку антиросійську в руках американців. Потім, в 2013 році, втратили частину території. Бо за Ющенка це тільки була втрата острова Зміїний, де був газоносний такий шельф великий. А потім втратили 8%, тобто Крим, Донецька і Луганська область, саме, власне, індустріальна частина. І зараз, дійсно, якщо, не дай Бог, будуть розхитувати ситуацію ті так звані партії війни реваншисти, ми можемо втратити і державу. Наступна йде так, якщо взяти по наростаючій, так? Але я вдячний, додзвонюючи з Луганська. В нас буквально до цієї теми, особливо зважити, що у нас унікальний випадок, коли більшість телефонних дзвінків були з непідконтрольної Україні території. Власне, вам хвилина і вам хвилина підсумкова. Единственный итог, который можно подвести, ребят, давайте на самом деле будем начинать понимать одно, что нас сталкивают лбами только те люди, которым это выгодно. На наших жизнях, на наших смертях, на наших искалеченных судьбах, на том, что мы с вами не доедаем, зарабатывают люди. Зарабатывали президенты Порошенко, Ющенко, все зарабатывают. Каждый из них нам что-то гарантировал. Когда отдавали ядерное оружие, нам гарантировали, что все будет в порядке. Когда проводили приватизацию 90-х годов, когда за бесценок просто у нас забрали наши заводы и при этом сказали, что вы теперь стали богатыми собственниками заводов. Нам гарантировали, что это будет все наше, и мы станем богатыми. Теперь нам сейчас уже новый президент гарантирует то, что мы сейчас станем богатыми собственниками земли. Так, ребят, давайте поймем одну вещь. Давайте сами брать в свои руки управление страной. 5-я статья Конституции гласит, что народ управляет страной. Давайте воспользуемся этим инструментом. Давайте покажем нашим политикам, что мы, народ Украины, больше не хотим у них идти на поводу. Мы хотим управлять нашей страной. Мы хотим жить как в Швейцарии, когда за каждым законом приходят к людям и спрашивают, хотите ли вы этот закон или нет. Дякую. Ну, перебрав трошки, пан Володимир, лапідарно. Так. Для того, щоб припинити війну, повернути українські території, необхідно зрозуміти причини, чому так сталося. Причини це внутрішні. І для того, щоб вилікувати цю хворобу, треба саме зрозуміти її причини. І щоб вилікувати, в першу чергу, треба просто скасувати ті червоні лінії, які нас розділяють. В першу чергу, це всі заборонені закони там, про декомунізацію, про заборону партії в Україні, про той самий так званий закон про українізацію, про звільнити всіх політв'язнів, які знаходяться в Україні, відновити громадянські права, припинити ці антисоціальні експерименти з продажем землі і всіми іншими речами. І тоді, я думаю, що не треба буде ніяких інших кроків, і Україна прийде в Горлівку, а Донбас воз'єднається з Україною. Дякую вам. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були голова ГО «Соціальна єдність» Ігор Мисливець та політичний експерт Володимир Чемерис. Дякую за розмову, а з нашими глядачами я не прощаюся. Продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.